Медаль Святого Пантелеймона – це найвища нагорода в Україні в медичній галузі. Її можуть отримати молоді патріоти України, яким притаманні високий професіоналізм, досягнення значних особистих результатів у галузі охорони здоров'я, впровадження власних розробок та проєктів. Орден Святого Пантелеймона, так як і медаль, це є найвища відзнака в медицині. Це є громадська відзнака і вона може кваліфікуватися як Оскар в медицині. Медаль присуджується щороку у трьох номінаціях – за лікарське мистецтво, за турботу і ласку до хворого та за наукові розробки в медицині. Цьогоріч тернополянка, яка є викладачкою медичного університету, доктором фармацевтичних наук, отримала медаль у номінації «За наукові розробки в медицині». Медаль Святого Пантелеймона, там є три номінації, і одна з них є «За наукові досягнення і розробки в медицині». Та як я маю певний рівень напрацювань своїх і по віку від до 35 років і індекс гірше на менше 3, підходила під всі вимоги до даної номінації, я вирішила подати свою кандидатуру регіональній раді. Пройшовши 3 етапи відбору та дотримуючись критеріїв, яким має відповідати номінант нагороди за наукові розробки в медицині, пані Лілія отримала перемогу. Прийшла відбір регіональної ради, тоді національної комісії з відбору кандидатів, і в кінці було останній етап – це голосування поважної ради. Голосування поважної ради відбувалося саме 9 серпня. Це день, коли відзначають великомученика та цілителя Пантелеймона. Отримання цієї медалі особисто для пані Лілії є мотивацією для подальшої роботи, а саме розвитку фармацевтичної хімії в Україні. І своїми емоціями щодо нагородження жінка поділилася із нами. Емоції насправді дуже зашкалюють, якщо чесно сказати. Я їхала з таким таким подвійним відчуттям. Хоча я відчувала, що десь глибоко в душі, що можливо я її переможу, оскільки там в номінації в мене були сильні кандидатури, але все-таки є якесь таке відчуття. Лілія Логойда – наймолодший доктор фармацевтичних наук України, керівниця наукової школи фармахіміків, авторка більше 150 публікацій, з них 39 індексуються науково-метричною базою Scopus. Сьогодні під її керівництвом виконуються дисертації на здобуття наукового ступеня доктора філософії.